У нас зараз уже гості, з якими будемо говорити. Ой, хотілося б сказати про культуру, про високе, про щось. Але насправді про ті ж склоки, інтриги і тих же тітушек. Альона Матвієнко – це балетний продюсер, сестра відомого титулованого артиста балету Дениса Матвієнко. І також це Денис Цурика. Деніс Цурика – історик, культуролог. Пробачте, я буду тепер знати. Да, бо я ж буває, читаєш прізвище, я то його зустрічав, але одна справа читати десь в інтернеті, а друга справа, як воно вимовляється. У листопаді 2011 року Денис Матвієнко став керівником, художнім керівником балетної трупи Національної опери, але в березні минулого року його відсторонили від посади, причому, Вияснили, що він не був. Да, выяснилось, что він, а, да, выяснилось, что не был на гастролях. А, на гастролях или... Нет, выяснилось, что художественным... он не был художественным руководителем. А, то есть там не оформили поэтому, да? Був великий скандал, тепер фонд Матвієнка пропонує реформувати Національну оперу. Я думаю, що зараз у вас є всі шанси. Розкажіть, це Денис, да, зараз відео, я так розумію, ми показуємо фоном? Да, я так розумію, що... Це саме популярне відео з Денисом. Ну, треба подивитися, тому що, бачите, наші глядачі, ми так їх хочемо бачити. Давайте, може, дамо з музикою, тому що це ж не невід'ємно. Така фраза: говорити о музиці, все одно, що танцювати об архітектурі. Говорити про балет і там в той час показувати трьох, навіть таких двох симпатичних людей. Нельзя. Да. І так, наші гості пропонують на базі фонду Дениса Матвієнка створити відкритий, загальнодоступний інформаційний майданчик для обміну ідеями, проектами і допомоги в їхній реалізації. Розкажи. Це касається не тільки оперного театру. Просто ми більше розуміємо в оперному театрі. Мы, понимаете, вот месяц прошел, больше месяца, с того переломного момента. Мы все воодушевились, наше общество так всколыхнулось, общественная жизнь всколыхнулась. Но на самом деле эта система, в которой мы жили, она настолько в нас воспитала внутреннюю уверенность в том, что лично ты повлиять на нее не можешь, что даже после всех этих событий, которые произошли на Майдане, вроде бы мы все себе доказали, что мы можем повлиять, мы можем что-то изменить. Но как-то мы все равно больше, вот нам больше нравится, мы комфортнее себя ощущаем в переменах глобальных. А вот сейчас мы все вместе армию меняем, не понимая зачастую ничего в армейском деле. Но мы все готовы к этому подключиться. Ну, как правило, это в Фейсбуке и тому подобное. Мы же хотели... сколыхнуть культурную, интеллектуальную общественность. Потому что, в принципе, вот мы все говорим о том, что насколько Украина проиграла в пропаганде, какие у нас существуют, всплыли проблемы. Вот почему мы упомянули в нашей своеобразной такой программной декларации короткой тетушек. И на это очень сильно отреагировали люди, потому что, опять-таки, это понятно. Это на злобу дня, оно понятно, но... Это люди, которые... Дело же не в том, что им просто платили, а дело в том, что люди морально были готовы идти на такое за очень небольшие деньги.
То есть это даже не стоял вопрос весов, насколько это стоит. И мы попытались обратиться к общественности культурно-интеллектуальной с призывом: ребята, а давайте перестанем просто обсуждать несчастье в нашей культурной, интеллектуальной, финансовой, какой угодно сфере на кухне. Вы же профессионалы, вы сейчас можете реально помочь этому государству. Просто объединяйтесь, создавайте свои программы, предлагайте их. На самом деле мы должны заставить эту систему работать и в том числе на нас. Потому что, в принципе, система, она рабочая. Мы просто не знаем даже, какие рычаги влияния на нее. На кого она работает? Это просто... Да. Да, а люди, представляющие эту систему, они же никуда не уйдут, старую систему, если говорить. Тоже касается вот, как бы, то, что более понятно для меня, там, систему культуры. Они никуда не уйдут. Пройдет еще пару месяцев, все устаканится, и все останется точно так же, как и было. Поэтому... Денис, может, вы добавите? Да, это, на мой взгляд, прекрасный пример, когда конкретным поступком, тобто конкретною справою, от, на прикладі балету, людина може показати, що вона в спромозі і має діяти. Тобто може побачити ціль, побачити ідею, зробити якісь кроки. І ці кроки, я впевнений, мають привести до успіху. І на цьому прикладі інші, скажімо, там творчі люди мають теж робити конкретні свої програми, ідеї, займатися реформуванням конкретних тих справ, де вони розуміють. Це може бути будь-яка галузь там, але це мають бути професіонали з великої літери. У всіх наших професіоналів є знайомі, є друзі, в тому числі і за кордоном. І це теж відомі люди. Їх теж можна запрошувати як чи консультантами, чи якісь читати лекції, як це робиться в тій же Швеції, в Німеччині, як це робиться в інших країнах. Тобто ми маємо не розмовляти на кухні чи бути диванною сотнею, а ми маємо брати конкретний напрям, конкретних людей, відомих, успішних, і конкретно робити успішний проєкт. Ви маєте досвід співпраці з провідними театрами світу, да, і пропонуєте конкретну програму реформування Національної опери України. От давайте про це. Ну, я розумію, що зараз ви не всю програму, давайте тезу. Що треба зробити, щоб... Смотрите, на самом деле, особенно в нынешних условиях, когда мы понимаем, что финансирование будет урезаться, сейчас все последующие шаги, неудачи, там, будет объясняться именно этим. На самом деле, у нас никогда никто не занимался вопросом того, как заставить театры работать, выдавать продукт, быть успешными. Потому что, понятное дело, такая большая махина, как вот, ну, если мы берем Национальную оперу, очень тяжело ее сделать самоокупаемой. Но у нас все это время шло по-другому. Шло какое-то финансирование. Хорошо, финансирование есть, мы его освоили. Мы живем из года в год одинаково. Никто никогда не пытался заставить театр работать. Работать на себя, работать на культуру, на имидж страны. И все это потихоньку, тихим сапом, все откатывалось и откатывалось. Mm-hmm. И теперь это, в принципе, красивое здание в центре города, которое не несет имиджевой нагрузки. Вот кто-то, когда вы говорите за границей, я с Украины, кто-то говорит: а, было у вас в оперном театре. Mm-hmm. Вот если ты говоришь: я с Милана, они Кличко, говорят: Кличко, Шевченко. Да, и это хорошо, что Кличко. Опять-таки, понимаете, Кличко и Шевченко – это как бы исключение, доказывающее. Да-да-да. Ведь это просто индивидуальности, которые, достигнув высокого уровня, они прославляют наше государство. Коли ще була ілюзія, що це Руслана, ну, але насправді до курсу конкурсу Євробачення таке собі ставлення, ну, да, не настільки відоме, скажімо. А ми, якщо брати культуру, то, в принципі, ми дуже довгі роки являємося поставщиками зірок другим театрам. Это касается и музыкальных театров, и драматических. Наши артисты играют везде за рубежом, прославляют те театры, соответственно. И очень редко кто отдает себе отчет, что они из Украины. Уж тем более нет этой четкой ассоциации. Это тоже очень важно для формирования имиджа страны. Мы хотим быть в Европе, но как бы из чего состоит наш имидж? Ведь мы же не можем очень долго эксплуатировать имидж Майдана. Ну да. Мало того, можем. В конечном итоге его маргинализуют, да, и это останется такое покрышки. Мало кто потом и вспомнит о тех музыкантах, которые играли на этих покрышках. Потому что такова память, такова свойство памяти людей, общества. Если это не поддерживать, если мы не покажем всему миру, что у нас эти великолепные музыканты, они представляют театры, они представляют какие-то коллективы, а библиотеки,
Вот мы все, ой, у нас никто не читает. А почему у нас не привлекают менеджеров к этому вопросу? Почему никто не высказывает свою инициативу? Вот есть почему пример, библиотеки не зроблять більш сучасними? Да, часопис, пожалуйста. Это, в принципе, у нас, получается, библиотеки, они остались в прошлом, только потому, что общество пошло вперед, есть интернет, совершенно другой способ общения. А мне треба піти там, заповнити карточку? Конечно, это конечно. 17... И, да, и потом ты ждешь библиотекаря, который очень долго ищет, потому что у него все по буквам. Почему бы не сделать, не модернизировать это? Ну, библиотеки же в інших країнах, ну, розвинутих не позакривали їх просто. Конечно. Річ в тому, що керівництво бібліотек, оці головні директори, вони застаріли. Вони застаріли, я не знаю, за рахунок чого, саме керівництво. І треба міняти. Система нормальна. І ті люди, які там працюють, це люди, які теж громадяни України, які в свій час теж боролись. Але цю систему треба запустити, перезавантажити, зробити її ефективною. Не дивитися на цих людей, які залишилися у прошлому, у минулому, а треба знайти успішних, сучасних, агресивних, сильних менеджерів, які з цих начебто неприбуткові галузі зроблять сильний інститут, сильний інструмент для захисту і розвитку нашої культури, виховання дітей. А де вони ці агресивні, сильні, сучасні? От ми намагаємося їх призвати, розумієте? У нас повно друзів, нехай всі підключаються. Тому що, ну, ребята, реально, якщо ви говорите о тому, що у нас во всіх проснулось гражданське самосознання, то, ну, тільки розговорами о Майдані этим ты не подтвердишь, что нужно подтверждать в том числе и в первую очередь в той отрасли, в которой ты специалист. И тогда эта страна заработает. Потому что сейчас иначе мы все будем говорить, а, денег нет, пока что у нас эта страна заработала война. Только себе головную боль. Нет, нет, это наш шанс. Этот шанс надо использовать, активно использовать. Конечно, если мы будем на диванах сидеть, это головная боль. Мы должны помочь государству, помочь. Мы можем все спокойно поехать отдыхать. И причем государство не эфемерному, не государство. Або поехать працювати в інші країни. Це теж погано. А мы навпаки запрошуємо людей із провідних театрів світу, з Ласкала, з Метрополітена, приїжджати в Київ і робити тут цей рівень, створювати. Ну, понимаете, пока мы не изменим эту систему, куда этим будем приезжать? Хорошо, давайте так. Питання Руба. Да. Риба гниє з голови. Ну, как вам наш новый министр культуры? Ему треба допомогти. Це людина, на яку... Честно, я не встречалась с ним, я не знаю. И, ну, понимаете, на самом деле, не, вот, как, знаете, как когда-то Амосов сказал очень умную вещь касательно выборов президентских. Ему задали вопрос в том контексте, ну, почему у нас вечно президенты какие-то не такие? Вот почему вот в Штатах у них президенты сильные? А он ответил, что дело в том, что демократии в США 200 лет. И 200 лет нарабатывалась система опыт. Там так работает система, что какого бы президента ни поставили, система не даст ему быть абсолютно дурным, грубо говоря. А что это за система? Это система, когда конкретные профессиональные люди при своих галузях кажут, конечно, тут треба робимо так, тут так, тут так. Тут. А министр має бути гарантом, що ці системи будуть працювати, що він чує громадськість, що громадськість буде активно залучатися і створювати умови для приїзду нових і нових. У нас скільки емігрантів у світі? 5 мільйонів. Нехай вернуться. Вони знають, як працює Європа, Америка. Нехай працюють тут. Що вони кинули сім'ї? Ну, все-таки міністр, який став міністром, по суті, через те, що був ведучим Майдану. Наскільки це... Це символ, символ Майдану. Можемо, ви не маєте нічого проти. Я не можу нічого, поки я не бачила реальних результатів. Я не можу сказати, що проти. Як до людини, звісно, до Нищука, Євгена, в нас ставлення, ну, він такий от приємний, наша, симпатичний. От наша конкретна справа, ми хочемо, от і навіть цим нашою зустрічю ми хочемо звернутися, що по балету він може спиратися на програму, на конкретні ідеї, на конкретні... Ви, по суті, заявляєте про те, що вже є в цьому плані напрацювання? По балету є, так. Да. Нехай інші люди, митці, архітектори, будь-якої галузі, нехай теж пишуть програму, звертаються до нього, приходять до вас, виступають. Так, а він має керувати. Якщо він буде готовий запустити ці програми, якщо він буде готовий розглянути це, то тоді чому ні? Звісно, це, знаєте, це такі революційні здержки. Ну, Але це не говорить о тому, що це не сработає. А може бути сработає. А як йому берегтися від цих, ну, інтриг, скажімо так, всі починають там, ну, ви ж розумієте, кожен сам на себе. Это зависит, а, от его личных качеств, и, б, от общественного, от прозрачности этих процессов. Потому что, конечно, он пришел сейчас в Министерство культуры, в котором, кроме него,
Ничего не меняется. Министры меняются, остальное все не меняется. Ці ж люди і довели до цієї ситуації. Яким явищем ми можемо пишатися? Мистецьким арсеналом, де фрески, фасочки з цегли зняли. Яке мистецьке навантаження на фаски зняти з цегли? Яке? Помножити на висоту, на ширину, полепу, цитадельній, внутрішній двір. Яке мистецьке навантаження? Мільярд доларів. Яке? А кажуть, нема грошей. І де ці сучасні митці, які будуть виставляти, робити виставки кожен день, там, кожен день. Вони де? На заборах малюють? Що вони? Де їх площадка? На чиї гроші це будувалось? Для кого? І де конкретні програми? Нехай ці художники сучасні з академії збираються, приходять до вас, ведуть такі самі розмови, пишуть конкретні проекти, пишуть конкретні імена, хто буде виставки робити, тематику виставок. І з цим йдуть до міністра. Він же не розуміє у всіх на галузях. Так, нема такого генія. Так. Нема таких людей. Ну, але Міністерство культури, воно ж містить собі дуже багато, звісно, починаючи від народних колективів, аматорських і так далі, закінчуючи. Да, але сьогодні є ті люди, які ніколи не приймали участь у державі. Вони працювали у підвалах наперекор державі. Вони створювали без фінансування, без нічого. І вони існують. І вони роблять проєкти. Нехай держава їм трошки допоможе. Це але правда. Вони не мають права сидіти на диванах. От, ми переживаємо на цих людей. Да. Перестаньте жалуватися. От да, перестаньте да, жалуватися в своїх підвалах. Требуйте від житті, від нових реалій, ответа на свої вопросы. Но сначала задайте эти вопросы. Купите билет. Да. Це дуже хороша ініціатива. Як з вами зв'язатися? Ну, я не знаю, в Фейсбуку, можливо, де вони да, є? У нас у Фейсбуці конкретно, скажімо... У нас є страниця в Фейсбуці, фонд Дениса Матвієнка. Фонд Дениса Матвієнка. Да, і ми там, це не наша сторінка, це ми просто перші, які її відкрили. І на цій сторінці ми закликаємо всіх людей створювати професійні об'єднання, архітекторів, музикантів, балет... Це він, так? Да. Так, це ця сторінка, да. Ви продовжуєте, а я хотів би сказати, що я сподіваюся, що лайків зросте кількість за сьогоднішню програму тут. Да, да, і... Це площадка для обговорення. Наприклад, нехай спілка архітекторів пише нам, чи об'єднується спочатку, нехай пише нам, ми будемо робити на них силки, вони на нас, але будемо робити загальну справу, зміну в нашій культурі. В первую очередь мы призываем именно к этому. Ребята, проснитесь. Проснитесь и начинайте принимать активное участие в изменении вашей страны. Иначе потом пройдет еще 10 лет, и мы все горестно всплакнем или пойдем опять жечь шины. Это не конструктивно. Если ты делаешь это второй раз, значит ты профукал свой шанс, который ты получил ценой таких жертв. Громадянина, людина, яка буде розуміти. Не було серед тетушек жодного професора. Жодного кандидата наук, жодного академіка, жодного митця. Де ці люди? Вони захищають країну митці. А тітушки – це люди, просто яких життя, на жаль, не дало змогу розвиватися. Забило на рівні школи і культури, яких посадили на ці російські телеканали. І ми маємо створити іншу сучасну українську культуру, починаючи з театру. Так, дивіться, є такий приклад Міністерства культури, як в Білорусі. Там, де ти, наприклад, щоб гастролювати там на території Білорусі, маєш отримати дозвіл від не тільки, якщо ти іноземний артист, але й всередині. Тобто ти не можеш, наприклад, провести якийсь концерт навіть там в парку культури якимось маленькому, поки в тебе немає там дозвілу від відділу культури і так далі. Ну, в нас теж якийсь момент існувала, бо це така радянська система. Да, але абсолютно жуть. Ми це не будемо коментувати, все зрозуміло. Я хотів би прокоментувати це. Я би хотів, що не треба боятися дискусії, треба обговорювати, не треба боятися, що хтось не зрозуміє. Давайте довіряти людям, довіряти українському народу, показувати все, і він сам вибере, що йому потрібно, де якісне, де неякісне. Якщо починаються оці тяжкі утиски, ну що ми будуємо? Що ми будуємо? Так, тоді? От власне, а чи можна зробити в нас якусь повну протилежність? Чи це так само не відлякне інших, ну, наприклад, більш таких класичних культурних діячів, які, ну, наприклад, взяти зараз, от там давати державне фінансування там. Ну, умовно кажучи, не Океану Ельзи, бо в них і так це успішна група, а ну там молодим якимсь колективам, там рок-колективам, балетним, там ну діячам, там якимсь маленьким там культурним об'єднанням і так далі. Да? Це те, що завжди існувало, якийсь там сучасний театр, наприклад, якийсь там чорний квадрат, умовно кажучи, там так далі. Ну а
скажімо так. Ви знаєте, на самом деле, я понимаю. Ви розумієте, да? Не скажуть люди, стоп, а що це таке? Якісь аматори, почекайте, ми не кажемо про фінансування. Ми кажемо дати змогу людям, які вміють заробляти, які успішні. Допоможіть, дайте їм, підтримайте, щоб міністр підтримав їх ініціативу. І щоб він допоміг тому ж Океану Ельзі чи будь-які інші групи приїхати і виступати на Хрещатику на День міста. Не треба їм платити. Я не думаю, що треба їм платити. Вони будуть виступати це тим, правда. Тобто ми, у нас ідея яка? Така, що ми посилюємо існуючу систему. Посилюємо, не ламаємо. Понимаете, ну, але тут не вгадаєш, тому що від Шароварщини, там, від Несмаку нікуди не застрахуєш. Ми кажемо про професіоналів. Государственне фінансування, воно само по себе розвращає. Ну, да. Правильно. Государственное финансирование в первую очередь необходимо школам, музыкальным, хореографическим, фондам, обновлению библиотечных фондов, музейным фондам. Это обязательно. Для этого, ну, без этого никак, мы прекрасно понимаем. В то же время у нас до сих пор не принят, я уже даже устала поднимать этот вопрос, у нас не принят закон о меценатстве. Мы никак не стимулируем людей действительно становиться меценатами, а не подсчитывать рекламные проявления. Понимаете, свои. То есть пока это только переформатирование рекламного бюджета для компаний. Если будет закон о меценатстве, это облегчит. Это облегчит работу многим структурам культурным. А говорить о том, что сейчас забирать финансирование у классических коллективов и передавать их там ультрасовременным, на самом деле, вы знаете, как вот, например, работает эта схема работает во Франции. У них есть государственная поддержка, например, на новому молодому альтернативному кино. Вот. Для этого объявляется конкурс. Угу. Причем эту поддержку могут оказать даже съемочной группе, которая не работает во Франции. Как бы вы грант можете получить даже с Украины, если вы покажете ценность вот своего проекта. И вы получаете на основе открытого конкурса это финансирование. Как бы, а если один человек или там энное количество людей в Министерстве культуры начинает принимать решение, достоин этот бандурист или этот гитарист финансирования, то это в любом случае вернется на круги своя. Да. Должны быть, этот процесс должен быть прозрачен, понятен. И в конце концов, если ты качественный, то ты добьешься сам успеха коммерческого. Другое дело, что Министерство культуры должно обеспечить, помочь тебе с площадками, да, там, вот на таких, на таком информационно. Уровне. Информационно. Абсолютно, да, абсолютно. И ты назовешь таким. Но просто перенаправлять финансовые потоки – это та же коррупционная схема. Все, дякуємо вам. Наостанок таке запитання. Як зараз з гастролями артистів балету, наприклад, в Росії? Немає ніяких проблем? Чи немає таких гастролів просто? Може, ну, ви чули щось? На самом деле, наші артисти не так много гастролюють. Да. Да, ну, може, не артистів балету. Я розумію, що ви це вже не перший. Там, якщо говорити о Денисі, моєму браті, який є прем'єром Маріїнського театру, у нього поки проблем ніяких немає. Ну, да, да. Вот, но, и, мало того, вот отвечаю, я опосредованно отвечаю другим журналистам, которые уже проскальзывали такие вопросы. Все знают в Мариинском театре, знают его позицию касательно его гражданства, касательно его национальности и вот все. Поэтому к нему не обращаются с вопросами СМИ. Да, підтримати там чи поставити підпис просто, да. Ну, але свою позицію він висловив, да. Тому це я би сказав небезпечно. Для, ви знаєте, даже вот это тоже показатель того, дабы тебе не было неудобно, не приходилось прятаться от неудобных подписей, просто выскажи свою позицию заранее, на опережение, и тогда ты избежишь потом очень неудобных ситуаций. Все, дякуємо. Альона Матвієнко, Денис Цюріка і спасибо большое. Нас в студії.